Так, у нас є знижки, ви можете... Ілля, з тобою все гаразд? Є ідея. Давай влаштуємо перегони на колясках. Давай. Я обрала коляску El Camino, тому що в неї є москітна сітка, чехол для ніжок та дощовик. А в мене теж El Camino і важить вона 9 кг і 700 грам. Ну тоді погнали. Не пошкоджилась. Єс! Я перша. А де Ілля? Ліза,